Проект на майже 4,5 мільйони гривень презентує Йосип Бартош. Саме стільки коштів необхідно для реставрації Чинодіївського замку Сент-Міклош, щоб відвести воду. Колись у його підвалах зберігали 8 тисяч літрів вина. Мешканці сусідніх сіл збирали виноград, виготовляли вино та везли до Будапешту продавати. Якщо проект підтримують, виноробство може знову відродитися у регіоні. Якщо ці гроші нам удасться отримати, то основа замку буде закріплена, вода відведена, і ми можемо туди мріяти про ті 8 тисяч літрів, які будуть там. Австрійські, французькі вина ми п'ємо, а свої чомусь занедбали. Недалеко від Чинодіївського замку збереглися ще давні посадки винограда, котрі були ще, як кажуть, за часів кельтів. І якщо б їх удалося відновити, це б була фантастика. До того ж, в Закарпатті споживачі дедалі частіше обирають саме натуральні столові вина. Суттєво змінилося споживання міцних кріплених вин в сторону в бік столових вин. Ну а щоб справжнє вино без краплі спирту визнали продуктом харчування, потрібні умови, які мають вирішити на законодавчому рівні. Розробляти якісь нормативні документи для створення таких умов, щоб нарешті у нас в Україні також визнали вино натуральне продуктом харчування. Тоді було б найлегше і виробляти, і створення умов для цього виробництва. Іван Урста каже, що виноробство – справа затратна. Більшість необхідного матеріалу для процесу потрібно купувати за кордоном, тому що в Україні усього і не знайдеш. Ці речі такі складні, що це все треба дістати. На спочатку брав це з фірм, ходив, там просив, клянчив, розумієте, такі. Зараз мені з ракетного, з скляного заводу привозять заводської стерильності, там в дворі виділи ці пакети, да, із пляшками. Корпробку, яку ми туди заганяємо, да, то ще везе із Мадярщини. Бо тут в Україні нема магазину, що зайде, що треба для виноградарства, виноробства. Хто ти такий? Ти взагалі, тебе не в Україні немає, то ти просиш бочку, дай мені, обруч мені дай, пробку дай або щось таке до вина. Також для розвитку галузі не останню роль відіграє мораторій на землю. Це одне із невирішених питань, адже в той час, коли інвестор міг би і хотів би вкладати кошти в землю, вона заростає чагарниками. Коли ми їдемо, наприклад, з Ужгорода до сторону Мукачів, там зліва є виноградники, там вони повіли по 40 соток, вони вже заросли такими товстими березами. Частина людей не вступили в спадщину. І неможливо інвестору, який знає, де саме це місце, розрахувати і зробити моментальний, ну, наприклад, підготовку земельного участку для того, щоб в історичній місцевості висадити ті сорти вина, які дозволять виробляти якісне вино. Винороби з багаторічним досвідом пригадують, як ще в минулому столітті розвиток виноградарства був шаленим, і як стрімко цю галузь перестали розвивати. Взяли, викорчували, вибрали всі стовпики, бетонні, все, провода забрали, геть, все. І на тому заглохло. Знищили, але після того нічого не посадили далі. Воно вже заросло чертополохами, акацією, хоча помало гриби будуть збирати там люди, так як і по всій області. А одна з майбутніх можливостей є закладка технічних і столових сортів винограду для їх вивчення. У 2017 році ми закрали свій навчально-науково-виробничий центр, де закладаємо виноградних технічних сортів. Тим паче, що зараз є змога створити географічні зазначення продукту. Це не лише марка, своєрідний бренд виробника, але й знак його якості, що на міжнародному ринку дає змогу залучити побільше інвесторів, які в свою чергу готові вкладати кошти для розвитку виноробства. Адже у цьому випадку вина за кордоном із географічними зазначеннями користуються преференціями у рамках певних квот. І такий продукт відносять до високого сегменту. Інвесторам доцільніше вкладати гроші в те, що буде з самого початку користуватися доданою вартістю. Тобто це вища ніша на ринку, це кращі можливості для організації експорту і так далі. На внутрішньому ринку так само. Якщо ми будемо формувати всі разом імідж для якогось певного географічного зазначення, наприклад, закарпатське вино, всі виробники будуть вкладати свій вклад в формування цього іміджу. Прототипами географічних зазначень можна вважати середньовічні виноробні товариства, які називалися винними лицарськими орденами. Поряд із дотриманням таких лицарських чеснот, як вірність та відданість, у справі було збереження культу вина. Вже у ті часи вважалося напоєм здоров'я вино, у той час, як вода розносить численні недуги.
Про те, щоб про закарпатські вина дізнавалися у всьому світі, варто популяризувати їх за допомогою туристів. Вже багато років в нашому краї проводяться різноманітні винні фестивалі. Та, до прикладу, найбільший щорічний Мукачівський фестиваль вина останнім часом, за словами виноробів, які на них неодноразово перемагали, втрачає популярність. Аналога такого, як Мукачівського фестивалю, і до нинішнього дня не є на Україні. Не? По-перше, коли це було в центрі, люди прийшли до рану, йшли до церкви. Ми були там і в неділю, там дні продовжувалися ці фестивалі 3-4-5 днів. Люди йшли до церкви, вертався з церкви, там під цією зіркою на тротуарі сімями стояли, колядували. То було свято, то було істинне свято. Нас тепер загнали тут кололатори, ці вітер віє. Коли зима така, там старше покоління і близько до того Мукачева не йде на той фестиваль, бо що ногу собі зломити. І туристи, бо заблудиться, не знає то на околиці. Місяць, коротше, це втратило так, під 70% вагу Мукачівський фестиваль втратив із-за того, що попав туди. Це точно. За словами Дениса Мана, в загальному інвестори, одними з яких є Нідерланди, близько 70% фінансів вкладають у промисловість. На щорічному інвестиційному форумі представники саме цієї країни висловили готовність розвивати і закарпатське сільське господарство, у тому числі і виноробство. Собі уявляю, що тут тільки туризм розвивається, але насправді в нас є великі заводи, які відкривалися свого часу у період існування спеціальної чи вільної економічної зони, і вони успішно працюють на роботі, успішно працюють на ринку. Це означає, що є робоча сила, є попит на їхню продукцію, є можливості для зростання, тому що, зокрема, там, наприклад, Джебіл говорить про збільшення на 3000 робочих місць свого виробництва, і, напевно, все-таки це показник того, що клімат тут дійсно сприяє до розвитку усіх видів бізнесу. Такі бізнес-зустрічі покликані не тільки познайомити потенційних партнерів, але й допомогти їхній співпраці. Інвестору знайти ідею, в яку варто вкладати кошти, а виробнику представити свій проект для реалізації.